Сьогодні прийшло замовлення сайтом Mail.opt. Розпаковуємо нашу посилочку. Так, дивимося, що тут у нас. В першу чергу накладна. Перевіримо потім. Замовляла такі наклейки. Ручна робота. Хедмейд з мішками. Мило ручної роботи. Їх тут 2, 3, 4, 5, 6 на 5 по 30 штучок кожній. Далі. Мильна основа. Я замовляла Англію. Прозора. 2 кілограми. Зважили кілограми. Кілограми. І 1 кілограм мильної основи також Англія з маслом ши. Я перший раз спробувала. Ну, я сподіваюся, понравиться. Далі замовляла атласні ленточки. Зараз ми їх розв'яжу, щоб подивитися ближче. Так, я не пам'ятаю, там по 2 метри, по 5 замовляла. Ну, яркий, дуже яскравий червоний колір, сірий, таким з блиску, жовтий чи салатовий навіть. Ну, красивий, мені сподобався. Далі, замовляла я ще, перший раз замовляю 3D форму. Я замовила на перший раз орхідею. Ось така форма. Є ззаді інструкція по застосуванню. Ну, в принципі, хороший м'який силікон. Буду перший раз пробувати. Сподіваюся, що вийде. Далі замовляла я глітер красний, золотий і серебряний. Це перламутр сухий і пігмент перламутровий. І один глітер. Такі яскраві кольори. Буду бачити в роботі. Так, далі я ще замовила 3 піпетки. Звичайні. Так, це, мабуть, скляна паличка. Так, скляна паличка. Тож, у мене ще такого не було. Так, це у нас термосадочна пленка. До речі, пленка набагато тонша, чим я замовляла на другому сайті. Ну, буду бачити в роботі. Я думаю, що сподобається. Так, і далі. Дуже багато я замовила різних отдушок і красителей. Дивимося. Це у нас красителі. Краситель алий. Ярко такий красний, насичений колір. Сиреневе наваждення. На орхідеї, я думаю, гарно буде. Так. Далі я замовила розовий. Він такий червоний, але я думаю, в принципі, розведеться, буде розовий. Лімонний. Дуже такий насичений колір. Так, це ладушка. О, мені дуже сподобався такий колір ізумруд. Красивий. Так, ладушка, красний. А, це пігмент жидкий, красний. Краситель жидкий. Зелене яблуко, дуже такий яскравий. Одушки. І так, ще один красний. Перламутровий пігмент жидкий. Красний. Ще красного. Багато замовила.
Так, далі одушки. Одушки я замовляла лаванда. Лаванда і мартіні. На запах чим відрізняється? Такий хороший запах лаванди і солодковатий. А чиста лаванда? Зразу і попробую. А лаванда вже така лавандовий запах. Так, дві одушки. Далі ландиш, тюльпани, такий весняний набір, ну, фрукти на літо і амбралюкс. Попробую перший раз. Це все одушки. Амбралюкс попробую і ще почитаю, це більш до парфуму. Так, і ще в мене одна орхідея. Ну, на свою формочку орхідеї, запах орхідеї. В принципі, все. Замовленням я задоволена. Буду випробовувати в практиці, так як це я другий раз замовляю. Ну, думаю, надалі буду замовляти.